сьогоднішнього дня реагування, виїзд на виклики будуть здійснювати працівники патрульної поліції, батальйону патрульної поліції Білої Церкви. Тому вже служби ГРПП сектору реагування при відділі Затрачанської поліції не був. Крім того, Кабмін переглянув посадові оклади державних службовців, посадових осіб органів місцевого самоврядування. Тому оклад міського голови майже вдвічі виріс, відповідно, зросла заробітна плата. Відкрито про це говорю, доношу, знову болюча тема. Я вже ніяких заяв робити не буду, шановні депутати, у вас є право переглядати розмір премії, нагадую. Є право оцінювати роботу міського голови, тому що ви встановлюєте розмір надбавки. Якщо в когось виникне бажання чи необхідність переглянути розмір премії, будь ласка, це ваше законне право. Але я вже до цієї теми. Так. Вашій увазі пропонувався порядок денний, який включав в себе рівно 100 питань. Є необхідність зачитувати питання? Немає, ознайомлення. Але в ході підготовки порядку денного виникла необхідність доповнити порядок денний рядом питань, які були розглянуті на комісіях. Зараз я їх озвучу і винесу відповідно на процедурне голосування. Отже, пропонується доповнити порядок денний питання про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна та включення об'єкту до переліку першого типу. Наступне питання про внесення змін до рішення Таращанської міської ради від 29 січня 2021 року, номер 176-4-8, про затвердження акту приймання передачі майна комунального підприємства Таращанської міської ради від відповідно комунальне майно. Також до уваги депутатів пропонується питання про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки площею 0,918 10-тисячних гектара для будівництва та обслуговування будівлі закладів культурно-просвітницького обслуговування, що розташовані в межах міста Тараща, кадастровий номер 322-441-01-02-220-308. І також пропонується доповнити порядок денний питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності в адміністративних межах Таращанської міської ради за межами села Лук'янівка Київського району Київської області. Питання, зауваження щодо запропонованих питань доповнення порядку денного немає. Тому ставлю на процедурне голосування. Шановні колеги, хто за те, щоб доповнити порядок денний злученими мною питання? Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримались? Добре. Включаємо до порядку денного озвучені питання. Окремо по кожному буде доповідь. І зараз маємо затвердити вже змінений порядок денний, який включатиме в себе 104 питання. Ставлю на процедурне голосування. Хто за те, щоб затвердити змінений, оновлений порядок денний, прошу проголосувати. Хто проти? Утримались. Також, в силу тому, що у нас після засідання сесії поховання, і нам треба швидше відпустити начальника відділу культури та виконуючого обов'язки заступника міського голови, пропонується змінити порядок розгляду питань. А саме, питання 10, 11, 12, 13 та 14 розглянути після третього, четвертим, п'ятим, шостим та сьомим відповідно. І пропонується питання щодо доповнені з додаткового порядку денного розглянути 19 та 20. Немає зауважень? Нема. Тоді ставлю на процедурне голосування з зміни порядку розгляду порядку денного. Хто за? Хто проти? Утримувалися. Дякую. Тоді, якщо немає більше зауважень, питань, переходимо до розгляду питань порядку денного. Перше питання – затвердження положення про порядок встановлення пам'ятних знаків, меморіальних інформаційних дощок на Таращанському місті територіальної громади. Доповідач начальник відділу культури, молоді та спорту і учень національної громади. Пане Михайло, прошу. У нас перше питання – просимо Пана Олександра затвердити положення про порядок встановлення пам'ятних знаків, меморіальних та інформаційних дошок в Таращанській міській територіальній громаді. Чи є потреба зачитувати це положення? Не було. Профільна комісія розглядала? Так. Зауважень не було? Не було. Тоді все просто затверджуємо, так? Тоді, якщо питань зауважень пропозицій немає, пропонується порядок проєкт рішення, яким відповідно затверджується дане положення. Тому ставлю на процедурне голосування. Хто за те, щоб даний проєкт взяти за основу та винести на поєднання голосування в цьому. Прошу проголосувати. Хто проти? Утримались. Вільні слухачі, які щойно прибули, я просив би вас зареєструватися, якщо ваша ласка. Переходимо до наступного питання. Внесення змін до структури та штатної чисельності працівників комунального закладу Таращанської міської ради Таращанська централізована клубна система, затвердженою рішенням Таращанської міської ради. Ну,
номер 7291-62-8, 26.03.2024 року. Прошу сповнити. Зміни, які не виходять за межі кошторисних призначень, а саме зняття на 25 штатних одиниць федерального службового приміщення Оперативсько-сільського будинку культури та на 25 штатних одиниць підрядника службового приміщення сільського будинку культури і ввести на 5 штатних одиниць керівника клубу за інтересами Таращанського міського будинку культури і вивести одну штатну одиницю заступника директора культурно-культурно масової роботи територіальної клубної системи і ввести одну штатну одиницю організатора культурної дозвільної діяльності у штаті Таращанського міського будинку культури. Друге питання, зауваження, пропозиції? Немає. Пропоную ці дані проєкт рішення взяти за основу та внести на перемене голосування на цьому. Хто за? Хто проти? Дякую. Наступне питання перетезимо про внесення змін до програми розвитку закладів культури та проведення культурно-мистецьких заходів Таращанській міській територіальній громаді на 2024 рік. Затвердження рішення Таращанської міської ради номер 6958, 357-8 від 21 грудня 2023 року. Просимо схвалити зміни у програмі проведення заходів культурно-мистецьких заходів Таращанської міської територіальної громаді, пов'язані із тим, що ми просимо додати 17 тисяч гривень для відзначення дітей, які мають значні успіхи в галузі культурно-мистецьких досягнень. Тим самим збільшивши фінансування програми на 17 тисяч гривень. Питання зауваження проведення комісії питання немає. Пропонується запропонований проект взяти за основу та внести на перемене голосування цього. Хто за? Хто проти? Дякую. Дякую. Переходимо до питання освітніх. Борис Антонів, прошу вас до слова. Задати питання про припинення діяльності шляхом ліквідації Дубівської гімназії та часу міської ради і Київської області. Добрий день, я поясню для всіх, це завершальний етап. Рік тому ми прийняли рішення щодо внесення до плану комісії певних заходів. Відповідно до процедури ми пройшли рік громадських обговорень. За цей рік громадських обговорень дозволили людям, які причетні до ліквідації, до взаємодії з дітьми, усвідомити, які наступні кроки треба зробити. Ми обговорили все з учителями, які будуть далі працевлаштовані і які будуть звільнені у зв'язку з ліквідацією. Говорили все з батьками, з учнями і з вихованцями. Дали можливість кожному побувати в закладі, який буде приймати дітей, познайомили, облаштували власне всі заходи, які потребують у цьому такому м'якому переведенню, я думаю, ми зробили. Наразі користуємося двома поняттями – припинення шляхом ліквідації і просто припинення, коли це стосується фірм. В даному випадку розглядається рішення про припинення Дубівської гімназії. Дубівська гімназія вже рік як знаходиться на території Калинового. Інтегрувалися колективи, інтегрувалися діти, доїзд налаштований, все в порядку, працівники з половини працевлаштовані на роботу в цьому закладі. Пропонуємо припинити шляхом ліквідації, створити ліквідаційну комісію і за списком всі процедури, які мають бути, у директора складено циклограму, що треба робити, коли попереджати працівників, коли давати попереднє навантаження. Як проходить процедура інвентаризації, ліквідації, землі з архівом і державним приміщенням? Колеги, питання, зауваження, пропозиції? Немає. Пропонується проєкт рішення взяти за основу, винести на перемене голосування цього. Хто за? Хто проти? Шановні колеги, оголошена повітряна тривога, тому маємо озвучити всі, хто бажає. Хвилюється за власну безпеку, можуть пройти до відкриття, яке розташоване через дорогу нашої будівлі, приміщення районного міста культури. Будьте здорові. Ми будемо працювати, я думаю, депутати залишаються на місці, тому мобільні слухачі та присутні, якщо є необхідність, можете вирушити на розмову прийняття. Якщо ні, покладаючись на власну відповідальність, можете залишатися. Наступне питання про припинення діяльності шляхом ліквідації Косяківської гімназії Таращанської міської ради Київської області.
Так, Васильківська гімназія визначена, що переходить у веселий клуб. Маємо таку ситуацію, до 35 дітей, переводимо 43 дітей з веселого клубу. Тобто більшу кількість переводимо до меншої кількості. Також постаралися працевлаштувати вчителів. Деякі діти пішли у Великобережницьку гімназію, працює конкуренція між завтра. Але так само все обговорено, батьки усвідомлено зробили вибір, всі знають, хто в яких класах буде навчатися. Оцей переїзд відпрацьовано, готується табір влітку ще для більшої адаптації. Колеги, питання, зауваження, пропозиції? Пропоную ці дані практично взяти за основу, я знаю, для мене національна основа. Хто за? Хто проти? Дякую. Наступне питання про припинення діяльності спеціалізації Плоскіївської початкової школи закладу шкільної освіти Причастя міської ради Київської області. Плоскіївська школа частково визначилась, хтось переходить у ліжки, хтось у Сибиринку. Так само з кожним все обговорено, обговорено, як школи будуть приймати дітей з заяви вже в більшості дітей. На Синівку багато перейшло людей? Ясенівку, ну, практично ніхто, двоє здається, тих, які старші. Колеги, питання, зауваження, пропозиції. Ці питання вже обговорювалися неодноразово, ні з дискусії не буде. Добре, пропоную цей відповідний проект взяти за основу, внести на поєднання голосування цього. Хто за? Хто проти? І останнє питання було освіти про припинення Крутоградівської філії, Степівської філії Ківшовицького опорного ліцею Причастя міської ради Київської області та затвердження статуту Ківшовицького опорного ліцею Причастя міської ради Київської області в новій редакції. Це рішення ми могли прийняти ще в минулому році, оскільки філії не потребують громадського обговорення, але враховуючи знову ж таки підхід до людей, те, що треба вжитися цією думкою, подумати, як далі працевлаштовуватись, ми прийняли рішення рік дати їм можливості ще бути. В більшості діти Крутогорбівської і Степківської переходять у Ківшовату. Незначна частина дітей разом зі своїм вчителем, який працює в Ставку, йдуть у Лову. Довезення ми забезпечуємо. Коли питання, зауваження, пропозиції? Не. Пропонуємо це дане критично взяти за основу та внесемо на поєднання голосування цього. Хто за? Хто проти? Дякую вам. Виходимо до розгляду наступних питань. Питання про внесення змін до програми відзначення державних професійних свят і виборів та святкової дати. Значення освіти зробили повному внеску до Причастя міської територіальної громади. Здійснення представництва та інших заходів у 2024 році затвердженого рішення Причастя міської ради номер 6945-57-1-8 21 грудня 2023 року. Передач Нечайна Білі у Лавровській області Кухоменко Олена Збігіна. У даній програмі пропонується збільшити фінансування на 50 тисяч на придбання кількової продукції. Питання, зауваження, пропозиції? Немає. Пропонується дане практичне взяти за основу та внести на голосування цього показа. Кого отримались? Йдемо далі. Про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунальної комерційної підприємства Причастя міської ради та Причастя міської лікарні на 2024 рік. Затверджено рішення Причастя міської ради номер 6949-57-21 грудня 2023 року. Питання програми пропонується збільшити фінансування Таращанської міської лікарні на 95 тисяч на придбання 5 кондиціонерів та 60 тисяч на придбання 7 металопластикових вікон для вантажів. Згідно з новими вимогами НСЗУ, усі палати лікарів мають бути оснащені кондиціонерами. Загальна потреба лікарні встановлені 20 кондиціонерів. Зараз ми купуємо 5. Ще меценати долучилися близько 9 кондиціонерів, забезпечуємо запитання меценатів. І далі вже подивимося по необхідності, можливо, ще будуть проведені кошти, тому що такі вимоги НСЗУ у випадку відсутності кондиціонерів не будуть вкладені в відповідні пакети. Якщо питань зауважень більше немає, пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та внести на поєднання голосування цього. Хто за? Хто проти? Дякую. Наступне питання. Про внесення змін до програми організації безоплатного поховання військовослужбовців Збройних сил України та інших військових формувань України, які загинули та померли внаслідок військової агресії Російської Федерації проти України на 2024 рік, затвердженого рішенням Причастя міської ради номер 6948-57-8-21 грудня 2023 року. Дані програми збільшує фінансування на 99 тисяч на відшкодування вартості гуманітарних обідів та 99 тисяч на охорону екології. Питання, зауваження до
Ну, це даний практичний, взяти за основу, тому що в мене питання сьогодні. Переходимо до наступного питання про затвердження звіту. Виконання бюджету Тречанської міської територіальної громади за перший квартал 2024 року. Доповідач начальник управління фінансів Володимир Тимофійович. Прошу вас. Зачитайте коротко, якщо будуть питання, потім більше чому. Значить, за перший квартал 2024 року по бюджету громади по податках та зборах обов'язкового платежа це без урахування міжбюджетних трансферів досягнуто виконання на 111,8%. Перевиконання склало 4 мільйона 301 тисячі. Порівняно з відповідним періодом минулого року надходження збільшились на 8 мільйонів 855 тисяч 913 гривень. Темпи росту склали 27,6%. Дане питання було розглянуто на постійній комісії з питань планування бюджету та фінансів. Прошу вас підтримати, якщо є питання. Шановні колеги, питання, зауваження. Пропонується це дане підключення взяти за основу та винести на поіменне голосування цього. Хто за? Хто проти? Прошу відповідну комісію надати відповідь до поіменного голосування. Наступне питання про встановлення ставок та пільги сплати податку на нерухоме майно відмінне від земельної ділянки на території Тречанської міської територіальної громади. Даним проектом пропонується встановити ставки та пільги зі сплати податку на нерухоме майно, які пропонується встановити з 1 січня 2025 року в зв'язку із наказом Міністерства економіки від 16 травня 2023 року про затвердження національного класифікатора та скасування національного класифікатора. Тобто був змінений класифікатор, тому проектом рішення пропонується лишити ті ставки, що діють у цьому році, але в зв'язку з зміною класифікатора помінялася назва кодів, міняється сам проект рішення, який ввести дію з 1 січня 2025 року. Прошу вас. Було питання зауваження. Пропонується даним проект рішення взяти за основу та внести на поміненне голосування цього. Так, наступне питання про внесення змін до рішення Тречанської міської ради 21 грудня 2023 року номер 6967, 357-8-50 Тречанської міської територіальної громади на 2024 рік. Проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину загального фонду бюджету на суму 1,183,424 гривень. За рахунок таких джерел, за рахунок перевиконання дохідної частини на суму 919 500 і за рахунок надходження субвенцій з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, за рахунок відповідної субвенції з державного бюджету на суму 263 924 гривні. По видатковій частині загальний фонд пропонується збільшити на суму 1,104,424 гривні. По головних розпорядниках коштів за рахунок субвенції з місцевого бюджету на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами по відділу освіти це оплата праці фахівцям, які працюють з особами з особливими освітніми потребами. За рахунок перевиконання по загальному фонду пропонується на суму 840 500, в тому числі по головних розпорядниках коштів. Виконавчий комітет пропонується на суму 403 000, значить, в тому числі програма відзначення державних та професійних свят, ювілейних та святкових дат на суму 50 000, це військова продукція. Програма організації безоплатного поховання військовослужбовців 198 000, 99 000 предмети ритуальної належності та 99 000 оплата комунальних вологів. І програма розвитку фінансової підтримки комунальних некомерційних підприємств Тречанська міська лікарня 155 000, 95 000 придбання кондиціонерів та 60 000 придбання металопластикових тікон для ремонту будівлі гуртожитку. По відділу освіти пропонується 396 500. По коду керівництва управління 17 600. Це видатки поточного ремонту обладнання котельні, повірки сигналізаторів загазованості, повірки лічильників, електромірувальні труби. По дошкільної освіти 107 600. Пропонується на оплату поточного ремонту обладнання котельні Пішоцького ЗДО, повірки сигналізаторів, лічильників, електромірувальних робіт і техумови вузли в обліку газу. По загальносередній освіті 216 500, це видатки споживання, 77 000, це матеріал для встановлення огорожі Калинівецького ліцею і 139 500, поточний ремонт обладнання котелень Калинівецької та Юшково-Різьких гімназії і повірка лічильників. По інклюзивному ресурсному центру 54 800, 40 000 це будуть матеріали для влаштування другого майданчика та 14 800 послуги з ремонту котельні та повітря лічильників. Відділ культури молоді та спорту пропонується 41 000 гривень.
16 тисяч по ходу керівництва та управління на придбання багатофункціонального пристрою для відділу культури, молоді, спорту та туризму. 8 тисяч – газова посадка для будинку культури і 17 тисяч – видатки на програму розвитку закладів культури та проведення культурно-мистецьких заходів, придбання сувенірів та подарунків. І по спеціальному фонду за рахунок перевиконання пропонується 79 тисяч – це придбання ноутбуків, 3 штуки для будинку культури. Колеги, питання, зауваження, пропозиції. Пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та висновити на ньому цьому. Хто за? Переходимо далі. Наступне питання про передачу прямо відповідально визначеного майна з балансу комунального закладу Центр надання соціальних послуг Таращанської міської ради на балансу комунального підприємства Таращанського благоустрою. Доповідач – директор комунального закладу Центр надання соціальних послуг Таращанської міської ради. Прошу вас. Пропонуємо передати з балансу комунального закладу Центр надання соціальних послуг Таращанської міської ради на баланс КП Таращанського благоустрою 10 тисяч. Не заперечують, на чому сидіть будуть. Ми поділилися, для нас вистачає. Добре, якщо питань зауважень немає, пропонується дане проєкт рішення взяти за основу та винести на своє голосування цього. Хто за, хто проти. Дякую. Дякую. Наступне питання. Продовження терміну дії договору відповідального зберігання майна з правом користування нежитлової будівлі свободи 73 в селі Кішотик, у Цифровському районі Київської області. Доповідач. Шановні депутати, у квітні місяці минулого року міською радою було ухвалено договір відповідального зберігання майна з правом користування нежитлової будівлі по вулиці 73 в селі Кішова, та це церква. Оскільки і термін строком на один рік, оскільки станом на сьогодні виникла затримка із виготовленням технічного паспорта на дану спору, ну, відповідно, міська рада не має можливості в подальшому вчиняти будь-які дії, а релігійну організацію потрібно користуватися даною будівлею за заявою проданюка, це особа, яка відповідальна за зберігання, пропонується продовжити термін дії цього договору строком на 6 місяців. Це був підготовлений попередній проект, але також пропонується внести деякі зміни, тобто альтернативний проект, оскільки згідно вимог Цивільного кодексу, після реєстрації даного майна, взяття його на облік як безхазяйна, ми в будь-якому випадку повинні чекати 12 місяців для того, щоб надати можливість власникам, ймовірним потенційним власникам, які можуть об'явитися і пред'явити свої права на дану службу. Тому пропонується продовжити термін дії цього договору з додаткової угоди терміном на 13 місяців. З якими проєкти голосуємо? 13 місяців. Пропонується згідно чинного законодавства продовжити термін. В будь-якому випадку чекати рік, тому щоб не кожних півроку не проходити оцю процедуру відразу укласти договір зберігання на 13 місяців. Подальше вже вирішувати дорогу спорту за 13 місяців. Питання залежне про пропонується даний проект за основу завести на вимене голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Дякую. Наступне питання про надання буде на передачу в оренду. Ми маємо підключити об'єкту до проєкту першого будинку. Дана Сергіївна, прошу вас. Прийшла заява від Департаменту розвитку виспомогу громадської організації Всеукраїнської організації «Автогідносила», яким вони просять взяти в оренду частину приміщення на другому поверсі загальною площею 44,9 квадратних метрів, корисна площа 16,3, вулиця Шевченка 28. Дане проєктне рішення пропонується включити до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Таращанської центральної громади, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засадах шляхом проведення аукціону та погодити наступні умови оренди: 4 роки 11 місяців, утримання об'єкту в належному стані, компенсація виконавчому комітету витрат за проведення оцінки об'єкту оренди. Колеги, питаємо зауваження, пропозицію. Що це за приміщення? Оце на Шевченка 28, там де казначейство, там кімната є для колишніх земельних будівель. Дане приміщення буде передаватися на проводиться робоча оцінка, а потім передається на аукціон. Питання, зауваження, пропозиції. Пропонується
це дане приключення, взяти за основу, повинно прийняти на голосування цю умову. Хто за? Хто проти? Дякую. Далі, наступне питання. Про надання згоди на внесення змін до договору оренди нерухомості, наші належить до комунальної власності Кричанської міської територіальної громади номер 7 від 29.05.2023 року в частині збільшення площі орендованого майна житлового приміщення, розташованого за адресою вулиця Шевченка, 35, місто Тарачів, Київського району Київської області. Виконавчий комітет Тарачанської міської ради надійшла заява від фізичної особи підприємця Борщицевої Наталії Миколаївни, яка вона просить внести зміни до договору оренди в частині збільшення площі орендованого майна частини нежитлової будівлі за адресою місто Тарача, вулиця Шевченка, 35. Тобто додатково збільшить площу орендованого приміщення на 68,5 квадратів. Тому пропонується практично надати згоду на внесення. Це мовна школа. Це навпроти лікарні. Так. Питання заважне. Пропонується дане приміщення за згоду та винести на приймання голосування. Хто за? Хто проти? Приймалися? Так. І зараз, щоб допустити головного бухгалтера, додаткові питання. Про надання згоди на передачу в оренду нерухомого майна та включення об'єкту до проєкту першого типу. Також надійшла заява від фізичної особи підприємця Дорошенко Юліани Сергіївни, яким вона просить взяти в оренду частину приміщення за площею 25,7 квадратних метрів, розташованих на першому поверсі поверхової будівлі за адресою Шевченка, 28. Даним проєктом рішення пропонується включити до переліку першого типу об'єкту комунальної власності, які підлягають передачі в оренду на конкурентних засобах шляхом проведення аукціону. А також погодити наступні умови оренди, це термін оренди 4 роки 11 місяців, відшкодування по виконавчому комітету витрат за проведення оцінки об'єкту оренди та отримання об'єкту належного стану. Питання зауваження пропозиції, пропонується дане приміщення взяти за основу, винесено до мене оцінку. Хто за, хто проти? Наступне питання із додатково. Внесення змін до рішення Кричанської міської ради 29 січня 2021 року номер 176/94/1 про затвердження акту приймання передачі майна комунального Кричанської районної ради від управління комунальної мережі. Значить, у січні місяці 2021 року затверджувалися акти прийому передачі. При перереєстрації майна за Таращанською міською радою виникла необхідність невідповідність документами. Тому пропонується внести у пункті 7.8 рішення, значить у пункті 7 було нежитлова будівля, а необхідно нежитлове приміщення, приміщення 4, а у пункті 8 було житлова будівля, а треба житлове будівля. Питання зауваження, пропозиції. Пропонується дане практичне взяти за основу та місцем до мене голосування. Хто за? Хто проти? Дякую. Так, тепер переходимо вже до розумельного питання, так? Так, переходимо до запитання. Так, Олександр Васильович, ваш маніфіст. Будь ласка, озвучу. 19.52 по основному порядку даному затвердження технічних документацій і вже другими будинками на території міста Тараші і сіл громади. Так, пропозиція на це всі, з якого порядку? З 19 по 52 по основному. Це ми вже затверджуємо. Так. З 19 по 52. 52. Колеги, немає зауважень? Це все прибудинкова територія, там, де ми відповідно давали дозвіл, де люди зробили. Ви готовили документацію за перше. Добре, тоді пропонується взяти проекти із загальної нумерації 1952 включно, всі взяти за основу та винести на поіменне голосування цю. Хто за, хто проти? Дякую. Продовжуємо. Дайте хвилинку на запуск. Калічівна комісія дасть проголосувати, відповідаємо. Дуже швидко сьогодні. Анна Миколаївна, поскладайте. Ще одну. Так.
Вони починають, звертаються, розробляють, там же ж умови, що благоустрій був проведений.
Або тільки промовить Клаустрію? З тих... Хоча б уходи поробили. З тих договорів, які в нас на протягом останні 22 років надходили, з тих заяв на дозу на Європу. Вони договори заключалися. Ви заключалися? Так. Хорошо. Там питання в тому, що ми з ними тимчасових договорів не заключаємо. Так. Бо як ми не заключали тимчасові, вони б не робили освіту. Боргів по оплаті оренди немає? Ні, вони платять. Благоуслуги хтось контролює, вони здають? Так. Земельний? Ну, на момент розгляду заяви ми контролюємо. Далі я... Тут далі Олександр Васильович, так само обов'язку це не контролює. Дякую за інспектором з благоустрою, періодично мене цікаво, що ці об'єкти оглядали з інспектором. На наступну сесію будуть заяви по... О, на наступну сесію? По Санечівці і по цьому. Там буде питання по благоустрою. І все, що ну, ми тоді були в комісії, ми їм зауваження зробили. Я не впевнений, що вони їх... Значить, Олександр Васильович, до наступної... Слово там жахіття. Значить, до наступної сесії... Там кажуть. Ще раз кажу. На наступну сесію взаємодії з інспектором благоустрою. Всі об'єкти РАЯСТ, на яких є договори, проїхати, оцінити стан благоустрою. І доповісти окремо перед розглядом їхніх питань. Дозвучені проєкти пропонуються взяти за основу, принести на поіменне голосування. Хто за? Хто проти? 68 – це продовження договору оренди під тимчасову сугрузу гараж по місту Тараш, Шиманській галині Васильовій. Питання, зауваження, пропозиції. Пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? 69-та – це дати дозвіл на укладання договору оренди Павлову Віталію Олександровичу під магазином в селі Бовку. Це він виключив у благоустрою цей магазин. Не в благоустрою. Ой, цього, в РАЯСТ. Питання зауважено по позиції. Нема. Пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та внести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? 70-те питання – це припинення договору оренди з Сільхозпорудковської Наталії Сергіївни в зв'язку з його закінченням. Так. Питання зауважено в позиції керівника. Пропонується дане практичне взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Приймалось. Далі. Про внесення змін до договорів 71, 72, 73. Це 71, 72 – це продовження термінів договорів існуючих під земельними ділянками. 73 – це внесення змін в орендну плату. Бо головному об'єкту в селі Лашівка, в зв'язку з тим, що прийнялась нова нормативна грошова оцінка, людина звернулася, ми йому піднімаємо процент. Бо нормативна грошова оцінка… Людина сама звернула? Так. Коли вона менше податки, ми їм сказали, що ці відправлені. Так. Питання зауваження до даних проєктів 71, 73 включно буде. Немає. Пропонується дані проєкти взяти за основу та внести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Приймемось. Як далі? 74 по 76 – це внесення змін в рішення Таращанської міської ради по тому самому принципу, що там процент стояв менше, ніж податок. Ну, внесення зміни в рішення, по-перше, що договорами. Приводимо відповідь. Так. Добре, питання зауваження будуть. Пропонуються дані проєкти 74-76 включно взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Приймемось. 77-80 – це припинення договорів оренди. Зв'язку з чим припиняють? Деяке облагородництво і одна земельна ділянка припиняється в зв'язку з тим, що був договір оренди на житлову будівлю, оформлену будівлю, тепер хочуть, щоб ми передали у власник дану земельну ділянку. Це вітер головним регіоном. Питання зауважено. Пропонується дані проєкти взяти за основу та внести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? І 81-ша – це передача Віктору Володимиру Івановичу у земельній ділянці під житловим будівництвом. Під житловим будівництвом. Питання зауважено до позиції коли? Немає. Пропонується дані проєкти взяти за основу та внести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Приймемось. Далі. Питання 82 – це дати дозвіл на виклик земельної ділянки, яка перебуває в постійному користуванні доцентом Миколою Вікторовичем. Питання зауважено. Тому що дане проєкт рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Приймемось. Далі. Питання з 83 по 90 включно – це заключення договору оренди під Городницьким по місту Тараща. Земельний комісії. Зауважень немає.
основні завдання проєкту взяти за основу та винести на поіменне голосування сьогодні. Хто за? Хто проти? Приймалися. Далі. Питання з 91-го по 98-му. Це відмовлення по наданні дозволу на розробку проєкту зумисленню щодо введення земельних ділянок в Городництво в межах міста Тараща і сіл. Яка причина? Тут всі мова в зв'язку з тим, що містобудівні в генеральному плані даної території передбачені жилова і громадська забудова. А коли нову посаду ситуацію? Так, це не пам'ятаю. Друге питання, зауваження. Нема. Пропонуєте дані проєкти рішень взяти за основу та вирішити на поіменне голосування в цьому. Хто за? Хто проти? Утримувалися. 99-й це затвердження проєкту зумисного щодо відведення земельної ділянки для будівництва вишки сотового зв'язку Лайф у селі Кімшово. Ми туди виїжджали, там було комісії виїжджали. Так. Було побоювання, що вони зробили ділянку на городі людини. Ну ми як виїхали, винесли межі, вона не знаходиться. Ну, на даний період там ніякого роду нічого не буде. А з Кімшова ти? А, це на завтрашній. Так, ми їздили з завтрашній. Добре. Пропонується даний проєкт рішення взяти за основу та винести на поіменне голосування в цілому. Хто за? Хто проти? Приймалися. Так, далі. Соте питання. А тут у мене питання. Сота і 63-я у мене аналогічні. По 63-му є вже? Є. Результати? Так. Які там результати? Прийняли рішення? Прийнято. 63-й сортується ось. Прийнято. Прийнято? Якщо прийнято, тоді я пропоную соте питання, якщо воно турбується, ми зняли ті сенси. Це саме процедура. Просто було накидано дві заяви. Однотипні. Одна розпутня, а друга. І це кожна розпутня, і кілька не буде. Тільки просто одна свіжа поступила, то ми. Є розглянути, є прийнято певні рішення, тому пропонується соте питання зняти до розгляду. Хто за? Проти вимогу. Так, у нас ще два додаткових питання. Значить, про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону та затвердження умов продажу права оренди земельної ділянки площею 0,918 гектара для будівництва обслуговування будівлі закладів культурно-просвітницького обслуговування, що розташовано в межах міста Тараща, кадастровий номер 322-441-0-220-320-0-308. Це кореється, так? Так. Це земельна ділянка, на якому хочу відкнув. Якщо виграєте аукціон на дану земельну ділянку, хочуть будувати молодіжний центр. Це наші друзі, меценати з Кореї, що постійно підтримують нашу громаду, виробили бажання проінвестувати проєкт будівництва культурно-освітницького центру в центрі міста Тараща. Де це знаходиться? В районі парку. В районі парку. Де була танцплощадка. Сцена не входить в дану земельну ділянку. Там 900. Там 900. Там сцена не входить. Сцена не входить в дану земельну ділянку. Я постійно спілкуюся з цими представниками. Якщо вони реалізують цей проєкт, там мова йде і про спортивні секції, і про мовну школу, скажімо так. І концепція самого закладу і візуалізація. Бо я думаю, що це стане і культурною окрасою, і статичною центром. Перспектива розвитку є. Прекрасно. Це не комерційний проєкт, це іноземці підкреслюють, знову ж таки. Тому прошу підтримати. Беремо за основу, виносимо на голосування цілого. Хто за? Хто проти? І останнє питання про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель сільськогосподарського призначення комунальної власності в адміністративних межах Тарасівської міської ради за межами села Лук'янівці Київського району Київської області. Це доробили інвентаризацію під дорогами між дубовими дорогами і та Лук'янівка, оскільки вона є основним орендарем паїв на даному полі, має право отримати цю дорогу в користування. Ну, на неї накладається обмеження, якщо... На умовах оренди, так. На неї накладається обмеження, що якщо вийде якийсь із власників паїв, йому потрібен буде під'їзд, то він має право також користуватися даною земельною ділянкою. Це насправді те, до чого ми йдемо, щоб усі аграрії її використовують.
людські бої, і сплачували рентну плату за польові дороги, тому що їх не більше, загалом набігає досить солідно. Тому заяви будуть? Заява усна від Смоліженко та Ліни Миколаївни про те, щоб уникнути конфлікт інтересу, я за це питання не голосую. Прошу внести до протоколу заяви від Ліни Ради про конфлікт інтересів у даному випадку. Якщо більше питань для вас немає, про те, що дане проєкт рішення винести, взяти за основу, винести на право, у мене не було за, не проти, приймати. Це розблудували сесію. Порядок денний вийшов. Чекаємо відомості, розбудуємо результати. До підпису, щоб я тоді ще не голосую. Шановні колеги, всі рішення, крім 17-го питання порядку денного, щоб заяви автоєвросили, два депутати отримали, рішення не прийнято, всі решта рішень прийняті одного. Дякую всім за роботу.